Я пропоную омолодження почати саме зараз. Покажу вам комплекс вправ, який підходить всім, і виконувати можна його будь-коли, будь-де. І він не потребує додаткових інструментів. Все ж таки, я рекомендую цей комплекс масажних вправ виконувати зранку, перед тим, як ви наносите макіяж і куди збираєтесь. Що роблю я? Я не використовую крем, тому я зранку не вмиваюся, а протираю тільки обличчя тоніком. Якщо у вас занадто шкіра жирна, то, будь ласка, вмийтеся будь-чим гель чи пінка для облич, потім протріть тоніком, підготуючи чисте обличчя до масажних технік, і виконуйте. Мене звати Ксенія, я косметолог і також спеціаліст з анті-ейдж омолодження, природнього омолодження. Рекомендую вам підписатися на мій канал, тут дуже багато корисної омолоджуючої інформації. Рекомендую почати з розслаблення м'яз трапеції і зняття зайвого набряку. Ось таким чином 30 секунд, 1 хвилину пропрацюйте. Занадто щільно робіть і опускайте долоні нижче вздовж хребта, наскільки вам зараз дозволяє ваша гнучкість. Далі давайте пропрацюємо з самою шиєю, будемо прокрутки робити і повертати обличчя до долоні. Робимо проходи по низу, посередині і догори. Один, два, три. Ще виконайте один раз. Контролюйте положення спини, шиї і плечей. Воно все повинно у вас розслаблене бути. І з іншої повторюємо сторони. Знизу, посередині, верхні поверхні. Знизу, посередині, верхні поверхні. Рекомендую продовжити працювати з шиєю, а саме з м'язом платизми, який кріпиться у нас від ключиць і до обличчя, в декотрих рідко буває доходить до вилиць. Ця зона укорочується і цей м'яз тягне на себе нижню частину обличчя, але ми зараз не з цією проблемою будемо працювати, а з проблемою залипання. Ви можете побачити не зморшки, а такі прилипання на шкірі. От з ними ми зараз і будемо працювати. Якщо ви знаєте, що у вас є проблема в зоні щитовидної залози, то не працюйте. Якщо знаєте, що там все добре, то працюйте. Що ми будемо робити? Починаючи знизу, будемо робити такі перетирання. За відчуттями вони повинні бути як кропивка, як робили в дитинстві, перекручування такої шкіри. І починаємо ми з бокової поверхні. Йдемо до верхньої поверхні шиї, нижньої поверхні щелепи, спускаємось вниз і пропрацьовуємо всю зону шиї по боковій поверхні. Якщо ви знаєте, що у вас немає проблем з щитоподібною залозою, працюйте спереду. Якщо є, ну тут без натиску, тут більш ніжніше. Якщо є, з цією зоною не працюєте і переходите на другу бокову поверхню. Звичайно, розслабити треба жувальний м'яз, який при спазмуванні утворює профисання тканин. Ну і взагалі кровопостачання, лімфовіток, все це погіршується. Тому зжимаємо зуби, знаходимо наш м'яз і по ньому працюємо кістками, відкриваючи трошки рота. Якщо дуже боляче, то візьміть, пропрацюйте пальцями. Вниз, вгору. Зробіть так мінімум 30 секунд. І далі під кістку ставите вказівний палець і починаємо розтягувати. Один, два, опустіть плечі, потягніться верхівкою догори, п'ять, шість, вісім. Зробіть натиск менше, якщо у вас занадто больові відчуття, і просто пропрацюйте трошки більше. Розслабимо круговий м'яз рота.
Загортаємо губи за зуби, куточками губ посміхаємося догори і починаємо прокатувати губи по зубам, фіксуючи куточки губ. Розслабили, посміхнулися. Ще 10 секунд. Розслабляємо м'яз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі розслабляємо латеральний м'яз носа ось такими виглажуючими рухами до середини ока. Пропрацьовуємо наш ніс 30 секунд. Розслабимо круговий м'яз, поставимо пальці над бровою і по кістці, і на кістку над очима. Трошки розтягуємо м'яз, по три пальці трошки розтягуємо і починаємо закривати око. При цьому ви відчуваєте, як тут вібрацію м'яз, і під верхніми пальцями. Ви відчуваєте, як ваш м'яз працює. По 20 повторів на кожне око виконуйте. По кістці ставимо пальці, розтягуємо трошки догори по діагоналі, вниз по діагоналі і закриваємо око. І потім на кожному оці після 10-15 секунд просто тримаємо статику 10, 9, 8, 7, 6 і на іншому оці так само 10 секунд. І далі пропрацюємо чоло. Поставте пальці, протаїться пальцями в м'яз і починайте відтягувати м'яз догори. При цьому дивіться, що ваша шия не спазмувалася. Ви просто тягнете руки догори і плечі так само опускайте. Повільно розтягуємо м'яз, доходимо до росту волосся, опускаємо погляд максимально вниз і затримуємося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо погляд, опускаємо руки. Повторіть ще 3-5 повторів. Далі ставимо пальці посередині, протаємося в м'яз. Якщо у вас взагалі нема ковзання, то додайте його. Опускайте плечі, розслабляйте шию і поступово розтягуємо по горизонталі, доводячи до скроні. Повільно і заводячи за вухо. Так теж виконайте 3-5 повторів. Фіксуйте розслабленість вашого обличчя, контролюйте його протягом дня. Рада була поділитися з вами корисною інформацією. Пишіть свої відгуки щодо виконання цього комплексу. І до зустрічі у нових корисних відео.